наша переправа под мостом. Номер Влада Самойленка на початку березня знала вся Київська область. Він з перших годин розумів, як рухається фронт і що Прирпіння опиниться в біді, тож став вивозити звідти людей. Приблизно 28 чи 27 лютого була перша поїздка. Ми там передали трошки продуктів, допомагали амуніцію всім, чим можна, і назад вивозили вже перших людей. Сам урбаніст. Та коли на країну пішли танки і полетіли ракети, вирішив стати корисним по-іншому. Ти просто робиш те, що ти можеш робити в конкретний момент і допомагати іншим людям. В Ірпінь везли їжу, генератори, ліки, а назад людей. Ми таку міні-стратегію, тактику випрацювали, що туди везеш щось матеріальне, що ти залишаєш одним людям, а назад виводиш там жінок, дітей і тим, кому потрібно. І вже в тоді я пам'ятаю, що було питання, чи будете вивозити чоловіків. У мене, наприклад, такого питання не стояло, якщо людина прийняла рішення супроводити свою родину кудись, вивезти якесь майно, там дуже часто торби важкі, то це треба робити. І я ніколи там таких умов не ставив. Ніколи не брав за евакуацію грошей. На жаль, я знаю негативні прецеденти, коли хтось брав кошти за евакуацію. Якщо хтось питав, чи можемо вам допомогти чи віддячити, ми казали, це ваше право, ми ніяких прайсів, сум не називаємо, просто хочете 10-20 гривень? Ні? Окей, ми і так це будемо робити. Команда щодня вивчала графік бойових дій і вираховувала найбезпечніший маршрут. Ідеальний період роботи – це приблизно там з 8-9 ранку до 2-ї. Або до 4-ї. Ми розуміли, що вночі відбуваються активні бойові дії, обстріли. Працюють диверсійні розвідувальні групи з обох сторін, тому що більший період окупації Ірпіня або всіх цих подій навколо Ірпіня – це приблизно третина міста контролюється, навіть трошки менше, можливо, росіянами. Приблизно така сама територія контролюється нашими збройними силами. І є частина міста, де в день могли заходити волонтери, займатися евакуацією, витягувати з підвалів, як робили члени нашої команди. Один із таких виходів міг закінчитися і для нього, і для евакуйованих трагічно. В той день якраз російська броньована техніка заходила, перерізала з боку стоянки, і наш шлях опинився відрізним. Ми різко повернули, тому що дізналися, що дві автівки розстріляли. Команді вдалося вибратися живими і врятувати не одну людину. І в той момент ти починаєш там витягувати 200-300 полонених російських, там танкіст був, накладати комусь турнікети, тому я дуже раджу всім пройти медичні курси, базові і, наприклад, зупинка кровотеч. Члени всі нашої команди все-таки змогли вибратись. Ми несамовито шалено раділи, тому що всі живі залишилися. Щораз поїздку хоч і продумували, але ризик був шалений. Наступний день ми їдемо, і в нашу машину прилітає 3 осколкові снаряда. І в мужика витягуємо, знову ж таки, накладаємо турнікет, зупиняємо кровотечу. Йому роблять операцію, доставляємо. Зараз він ходить. Він вже служить ЗСУ водія. Зібрати людей у конкретному місці було надзавданням, бо гарантії, що вони дійдуть живими, не було. Люди з Бучі йшли колонами, лісами, пішки, тому що проїхати було неможливо. Цивільні машини розстрілювали, деяких волонтерів також розстріляли, які намагалися вивезти. Мій телефон гуляв чатами Київської області на евакуацію. І ці люди телефонують, і ти розумієш, що ти не можеш дати їм зайвої надії. Я кажу, буду чесний, вам потрібно пішки виходити з Бучі, наприклад, проходити лісами через Ірпінь, добиратися ближче до природи, подалі від там таких-то вулиць, щоб вийшли до Романівки. Людям було страшно, але й волонтери з великою надією чекали, що бучанці таки дійдуть. Я думаю, що так тисячі людей насправді з Бучі змогли вибратись. З Ірпеня було зрозуміло, що легше, тому що відстань була коротша. Так, я бачив, як люди з кравчучками похилого віку, вони просто виходили. Після Приірпіння команда переключилася на Чернігів. Коли почався чернігівський етап, то ми, наприклад, створили свій чат-бот по евакуації. Ми розуміли, що не у всіх людей, особливо старшого віку, є всі месенджери, але у них є рідні. Тому ми просили, що можете, то надайте всю інформацію. Адреса,
а як звати, якісь контакти і статус людина – ходяча, не ходяча. Було непросто, бо значно більше місто під постійним вогнем. В Чернігові більша кількість команд волонтерських працювала. З іншого боку, це і місто набагато більше. Трошки ситуація інакша. Головне – потрапити в місто. Тому що місто перебувало в оперативному оточенні, туди важко було потрапити. У таких ситуаціях допомагали військові, а людей передавали як естафетну паличку. Головне – їх отримати, цих людей, а потім легше. Був період, коли ми заїжджали в місто, потім підірвали один міст, другий, і були там інші кілька лазівки. Ми вже тут домовлялися з ЗСУшниками, для яких ми привозили. Мужики, дивіться, тут ми для вас привезли, для вашого батальйону. Там така кількість бронежилетів, там, генераторів, палива і все інше, але ми просимо вас на своїй машині, ви будете їхати, заскочте, будь ласка, на цю вулицю, заберіть людей, вивезіть їх нам, а ми їх вже заберемо. І ми от навколо Чернігова, у нас було кілька точок населених пунктів, з яких ми забирали власне людей. І якось, коли Чернігів був фактично відрізаний, дзвінок. Моста немає, невідомо як рухатись. Дзвонить жінка, каже, моя мама помре завтра, якщо їй не доставлять ліки. І коли тобі жінка каже, що ну реально от просто жінка помре не через кулю, не через якісь обставини, просто що у неї всі показники життєві, вони знизяться і ти нічого не можеш зробити, якщо не доставиш ці ліки. Історія зі щасливим фіналом, але стрес для волонтерів шалений. Нас вийшло, приїхавши туди, доставити ліки, цю жінку врятували, все було гаразд, наскільки знаю, вона жива і знає все окей. Ну, але знову ж таки, коли ти розумієш, що на тобі висить відповідальність доставити там якусь ампулу, воно, ну, мене особисто так шандарахнуло в голову нормально. Влад пам'ятає кожного врятованого, бо часто з людьми треба було ще й вести переговори. Були такі випадки, коли люди вже звикали і не вірили, що можна вибратись. І, наприклад, один військовий каже, ну ось у мене є мама з 4 дітьми, і є ще мама з 3 дітьми. Вони живуть в цьому підвалі там 1.5 місяці, і вони бояться виходити. Ну і ще якісь там умови, да, от у матері, що ви зможете нас доставити куди за кордон. Я кажу, давайте ви зробите перший маленький крок, вибиратись з цього сховища туди, потім ми вас підхоплюємо, потім Київ, а потім вже все решта. І так от і з кожним маєш проговорити, пояснити. І ми змогли витягнути ще одну, ще іншу маму з цією кількістю дітей. Команда «Влада» за цей час втратила не одну машину, але не втратила людей. І це головне. Будь-яка точка, куди ти прямуєш, ти маєш розуміти кілька факторів. І бажано, щоб фактор безпеки, в тому числі і твоєї, членів твоєї команди, був на першому місці. Тому що якщо ти хочеш допомагати, але ти не можеш допомогти собі, то ми втратимо тих людей, які допомагають. Під Черніговом загинув не один волонтер, тому й старалися берегтися. У когось були 200 загиблі, у когось були травмовані, хтось просто відбувався легким переляком і посіченими автомобілями. Якщо ми заїжджаємо кудись, де можуть бути обстріли чи зустріч з якоюсь ворожою колоною, то краще ж діяти в розсипну або щоб це була менша кількість автомобілів. Краще з'їздити кілька разів, доставити в довшому періоді вантажі і вивезення людей, ніж загубити людей і той транспортний засіб, яким ти перевозиш. Владу дуже шкода, що не можуть доїхати до окупованого півдня. Єдине, що регіон, який ми зараз поки що ніяк не чіпаємо, не можемо зачепити, це Херсонщина і Запоріжжя. Окупаційна влада не допускає волонтерські групи і не випускає цивільне населення. Кажуть, Крим, кримський міст, Росія. Ну, це зрозуміло, свідомо зроблено, щоб люди просто зневірювалися і залишалися або на місці, або десь розчинялися на просторах цього лаптя некерованої країни. Тож сьогодні працюють на сході. Знову жодна поїздка не буває порожняком. Туди допомога захисникам, назад везуть мирних людей або ж виконують іншу поважну місію. Коли ми їхали, ми заїжджали в Бахмут, забрали речі 200-300. Тобто вже на людей, а просто те, що просили передати від них. Ми передавали в Києві, бо є певна процедура, за якою передаються ці речі, потім близьким роздаються.
Хоч із 24 лютого пережили не один обстріл, страх не зник. Ти боїшся, щоб не прилетіло вже. І ти боїшся, щоб не заїхати десь зайвий метр в ґрунтових полях, щоб не підірватися на нерозірваному снаряді чи на міні. Тому, звісно, є страх. Але за цей час прийшло ще більше розуміння, заради чого цей ризик. Особливо, коли бачиш на передовій неймовірний спротив і справжніх українських супергероїв. Тому, що ти бачиш, куди кому воно доводить, які там люди є, а більшість людей – це якісь персонажі для тих хороших фільмів, які ми ще будемо дивитися наступні десятиліття, я думаю, або з яких будуть писати цих персонажів. Ти розумієш, заради чого ми ризикуємо, тому що ми розуміємо, що це війна на виживання. І ми повинні в ній перемогти. Ми не повинні розслаблятися. Оксана Михайлова, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, єдині новини.